Друзі, привіт! З вами канал Мороз Лайф. Сьогодні дуже важлива тема, яка цікавить багатьох людей, які оформлювали собі канадські візи і паралельно при цьому мають тимчасовий захист в якійсь із країн ЄС. Ну, конкретно нас цікавить Чехія. І з'явилася офіційна відповідь з приводу того, чи можна мати і канадську візу, і візу тимчасового захисту, і чи продовжать візу тимчасового захисту конкретно в Чехії, якщо ви при цьому маєте канадську візу QAED. Так от, отримали відповідь з цього питання, і сказано, якщо людина вже отримала візу тимчасового захисту в Чехії, і після цього отримала канадську візу QAED або довгострокову візу для перебування понад 90 днів у іншій країні, їй буде відмовлено в продовженні тимчасового захисту. І відповідь від Міністерства внутрішніх справ Чехії така: продовжити можна тільки дозвіл на перебування з метою тимчасового захисту, який є дійсним. З отриманням візи для перебування на термін понад 90 днів у іншій державі світу, в тому числі канадської візи, анулюється право на перебування з метою тимчасового захисту Чеської Республіки. Закон такий та такий. Наступне питання: якщо людина вже отримала візу тимчасового захисту, а після цього отримала канадську візу QAED або довгострокову візу для перебування понад 90 днів у іншій країні, вона повинна повідомити про це і відмовитися від чеської візи тимчасового захисту. Якщо людина цього не зробить, чи загрожує їй штраф або інше покарання? Відповідь наступна – ні, людина не зобов'язана нічого повідомляти, але тимчасова охорона в Чеській Республіці припиняє діяти. Однак припинення дії тимчасового захисту зазначається, коли компетентні органи про це дізнаються. Якщо людина хоче виїхати до Канади, вона б мала прийти до відділення Департаменту міжнародної охорони та міграції ОАМП або регіональних центрів допомоги українським біженцям КЦПУ, де буде зафіксовано припинення дії тимчасового захисту станом на день видачі канадської візи або на перший день її дії. Наступне питання: якщо людина вже має канадську візу QAED або довгострокову візу для перебування понад 90 днів у іншій країні, то першу візу тимчасового захисту вона навіть не отримає? Відповідь наступна – так, дійсно, тимчасовий захист надано не буде. Далі, якщо людина вже має тимчасовий захист, а після цього отримала канадську візу QAED або довгострокову візу для перебування понад 90 днів у іншій країні, але не збирається туди їхати, чи може вона скасувати цю візу і продовжити чеський тимчасовий захист? Відповідь наступна – тимчасовий захист, згідно закону, при отриманні канадської візи припиняється. Якщо візу буде скасовано, людина може отримати новий тимчасовий захист при відповідності усім іншим необхідним для цього умовам. Але не можна продовжувати первісний тимчасовий захист, оскільки його дія вже припинилася з отриманням іншої візи в іншій країні. Як проводиться перевірка того, чи дійсно людина має канадську візу QAED або візу для перебування понад 90 днів у іншій країні? Це перевіряється на місці при пред'явленні паспорту. Так що, друзі, ось такі відповіді на ці питання і для тих людей, які мають канадські візи уже вклеєні в паспортах, чи чекають на рішення та про отримання цієї візи, вам потрібно зробити вибір, де ви хочете залишатися, де ви хочете перебувати. Або їхати в Канаду, відмовитися від тих віз, які ви маєте зараз в Європі, або залишатися в Європі і анулювати собі візу Канаду. Вибір залишається за вами. Моя задача лише вас повідомити про ці зміни в законах. Так що ось така інформація. Не забудьте, будь ласка, поділитися цим відео з вашими друзями. Обов'язково підтримуйте це відео своїми лайками. Це дуже важлива інформація, про яку повинні знати багато людей, аби не наробити собі помилок в своєму житті. У мене на цьому все. Всім удачі, до нових зустрічей. Всім пока!